трішки. Я згадав, як Фалькони грали проти Паті Астронавтів, і в моменті... Ну, я вірю, що Енс краще, ніж Паті Астронавтів. Це 100%. Але саме на ніці... Є сумніви. Скажімо так, якщо просто підсумовувати свої думки, є сумніви, що просто Енс готові переграти сьогодні Фальконів, саме на цій мапі конкретно. Але я нагадаю, що Паті Астронавтів хоч і програли Фальконам тоді нюк, але там було на других чи четвертих овертаймах це діло відбувалося. Зараз подивимося вже за пістолеткою даного протистояння. Хлопці готові. Енс розпочинають за діфенс. Купили, до речі, кити в рамках даного протистояння. І цікаво, до чого ж по факту це нас приведе. Не йдуть нікуди фалькони, що саме цікаве, пістолетка у нас виходить максимально затягнулася, так, знаєте, просто сидять і чекають, можливо, якось підпушив від Енс, можливо, знають, що Енс тут пробують якось пробігти, ті не поспішають, всі один одного чекають, ніхто нікуди і не йде, рано, хлопці, хвилина на таймері, рано! Так, рано, дуже рано. Але полетіло. Все-таки розумію, що треба вриватися прямо зараз, але щось смок і долберети від Віктора Оруджева за смоком якось змушують задуматись. Сам Даянг вриву поки що не буде. Вітя відходить назад, він готовий раптом що забрати з собою щонайменше одного, чи може двох, чи трьох, чотирьох опонентів. Але тут питання, що саме Дюпрі. Дюпрі може першим відлетіти, і він помирає, але Вітя розуміє, що його в темному повинні закривати. Меджер все-таки дає мінус по Самодаянгу. Маден буде ставити бомбу під подвійні двері. Окей, бомба це вже неприємно. Кошти для Фалконів, які не які, але будуть. Тепер варто виграти цей раунд. Більшість є. Тепер треба дотискати би якось Маддена. Не вдається окрутитися навколо цього планту, але є їм бомба. Флешечка, хоча вона чомусь не працює. Сенпай встигає під нею вбити людей. Меджес ніхто не очікує. Він виходить спиною, збирає цей врожай. Кроваві хедшоти в потилицю. Гладить більшість гравців команди Енс. Та не очікували. Що ж? Фалькони, мало того, що показали витримку на пістолеці, і потім зі смоками дочекалися, поки не пропадуть, зайшли, поставили вибухівку та довели все до завершення. Мерзі, бачимо, одразу щось тут розказує, як я в раунді все зробив. Ну от, чекаємо тепер другого. Один є. На цьому головне не зупинятись, бо вчора у Фальконів якраз таки з цією зупинкою і вийшла основна проблема. Тому якщо вони планують викриватись від драфт, то треба прямо зараз сноболом проходитись. Бо я нагадаю, що Енс за захист насправді можуть раундів 7 то й виграти. Може. Не буду навіть цим сперечатися. Нагадаю також для тих, хто пропустив перше Best of 3, і у нас уже є перший фіналіст. У нас в командний комплексі вже сидить, чекає, з ким буде грати. Там, до речі, відкрита дискусія у нас на рахунок того, що буде, якщо там опиняться і Фалькони, і комплексі ті, які вже мають слот в 20-му сезоні ESL Pro Ліги. Але, знову ж таки, знаєте, це такий невеликий автопік, який ми будемо час від часу піднімати, коли у нас не буде нічого екшонового, і тут, здається, раунд теж без поки екшоновості якоїсь. Хвилин на таймері, хлопці бігають, хлопці шукають один одного. Так, дві ж у нас під секретом. Але кейлери з командою не можуть кудись рухатись. Вони зафорсились, вони хочуть, щоб на їхні приціли вийшов суперник. Правда, коли це робить Маден, сам Даянг не встигає зреагувати, та це проблемка. А, до речі, грамотно поправляють не дійсно Енс, а не Фалькони. Та Маден врив, дуже багато грошей може заробляти. Кайлер зі спини, тільки один мінус, але щось... Ой-ой-ой, там подій зі скаутом, може давати мінус? Ні, все-таки тільки один хедшот по Дюпрі. Це 2-0, Фалькони починають непогану серію. До речі, і невеликі втрати з їх боку були, тому все круто зробили Фалькони. Фалькони прям поки що першими двома раундами переїжджають суперника. Нагадаю, що це був ще й форс, спроба від команди Енс якось зупинити опонента. Не вдалося, тепер будемо пожинати наслідки. Наслідки в вигляді просто голих юзків. Хоча, Кайлор, Дігл, ану давай, на вулиці, хедшотим, так потрібні, через смоки, просто під флешки, не зважаючи ні на що. Я прям чекаю. Чи не буде? Не, якось Маден проходить, ніхто навіть не стріляє по ньому. Ну хіба так можна пропускати людей? Здається, будуть це робити точно Енс. Снапів вже збирає інформацію, кидає хаєшки. Ай, кайфово, куфі залетіло прямо в кишеньку. Який terrible damage.
Ой, ну, в цьому раунді шансів Уенс дуже-дуже мало. Думаєш? А якщо з юспам? Знаю. А якщо там Кайлер зараз хедшоти почне ставити? Ні, був би там Алексі Бі, я б повірив. На фоні не стане. Алексі Бі? Угу. Угу. Подім. Маджеск. Ну це буде вихід зараз на сайт. А ось і поді. А ось і трофейний 47-й. Головне, не скільки в тебе трофейних 47-х. Головне, чи виграв ти раунд. Пробувати, звісно, Енс будуть. З іншої сторони, без армора поді лізти вперед та віддавати свій, яка не хочеться, вже збідане збереження. Будуть воювати у нас решта команди за те, щоб вибити собі ще девайси, і це приємно. Ну, але третій у Фальконі забрати, мені здається, вже ніяк не вдасться. Це вже за межею фантастики. Притом Кайлера знаходять. Дігл відпрацював на нуль. Гулей може зараз пини. Ану, вдвох. Чисто з тімейтом. Ми з Гуфі ходимо пари. Меджес чекає. Клашка летить в нікуди. Гарна позиція за ящиком. Дві голови. Ну, Меджес завжди стабільно працює в цій команді. Мені здається, ну, останній раз, коли я дивився саме за виступом команди Falcons, якщо і була тут якась стабільність, то це був Меджес. Детонує бомба, 3-0, ну а Поді забирає трофейний 47-й. Як ви вже розумієте, Енс починають не найкращим чином мапу нюк. І, ну, давай так, з точки зору того, що Енс вже і так потраплять на ESL Pro League, то хочеться повболівати якраз за Фальконів. Поясню чому. Щоб потім не було ось цього ділення по раундах тощо, чи можливо там ситуації, що будуть грати один на один Фалькони проти Аврори, хто ж з них отримає слот. Краще хай просто Фалькони виграють, знаєш, заберуть, ну, саме цей матч. От, заберуть інвайт на ESL Pro League Season 20 і все, і нормально. Ой, щось ми якось тут пропустили початок раунду збройного, але у Уен, здається, і теж такі ж самі проблеми. Вони кліпнули, а там уже команда Falcons вбила трьох. Мінус Андаян, Кілер, Клейв, Сіпрос розсипались. Вбили тільки одного Меджеска у відповідь, але і той забрав з собою двох, Дюпрі битий. Але, знаєте, команда виграє, Меджес свою роботу зробив. Тепер треба, щоб дограли. Не варто підставлятися під Гуфі на вулиці, в принципі, там вже знаходиться і Поді. Але в цілому, якщо все йде по плану Фальконів, зараз вибухівка, а воно, здається, йде, то раунд виграно. Дуже швидко, безкомпромісно, заходом під аплент зі стрільбою, команда Falcon знову ж таки демонструє, що являється тут фаворитом. Четвертий поінт до ряду, діфенс поки що страждає, ми сьогодні вже дивилися за одним нюхом, і ми там стверджували, напевно, продовжимо, що діфенсу треба в ситуації все ж таки першої половини брати собі більшість в вигляді команди Енс. А тут уже з більшістю можуть виникнути доволі серйозні проблеми. Тут при такому рахунку атака навряд чи видасть камбек краще, ніж 6-6. Ну це прям в ідеалі. Ну там, в ідеалі було б так. Ну що ж, давайте дивитись далі, як воно буде, чи зможуть в цілому якось зібрати кабіну в нас гравці Енс, чи як мінімум свій вибір Фалькони без проблем мають забирати. Нарешті з'являються нормальні девайси в Енс, Авік навіть присутній в руках Поді. Я б насправді, можливо, подивився б, як Поді його реалізує, але сам Даян помирає на вулиці, трейду ніякого не було і не буде, скоріш за все, Гуфі доведеться якось рятувати цю ситуацію, соло збираючи величезну кількість зон, трішки правіше Гуфі, це був би кіл у його виконання, але ні. Маден вже знаходиться в сінглі, але щось, ну він не дуже хоче йти, таке враження, що вони трішки фоняться все ще на вентиляцію і на можливий десант від Енс. Енс, до речі, які забирають просто лобі і будуть грати від нього. Так, що тут ще із запальними? Під базою БМ знаходиться в бухівку, Дюпрі чекає перетяжки. Тут це взагалі контрольовано без Сандаяна. Хлопці, здається, за Енс підуть просто на сейв, тому що в них немає позиції, і в них немає насправді зараз можливості підійти. Гранат ніби й вистачає, щоб ці позиції створювати, але 4-5 вони, здається, ризикувати не хочуть. Зараз вони будуть йти на збереження для того, щоб в наступному раунді відіграти ефективніше. При тому вже втрачають ще одного гравця. У Глейва поки що 0-5. Не йде гра зовсім. Хоча й Дюпрі свій тільки перший кіл зробив зараз в п'ятому раунді, тому буває. В цілому, 3 девайси, здається, для діфенса, 4 девайси для атаки, 5-й поінт для команди Falcons. Ну, ці так точно розпочинають краще, ніж їх опоненти. Це вже факт. І все, Кайлер просто тікає забирати. Ну так, в нього девайс залишиться. 5-0.
5-0, пані та панове, ви просто вдумайтесь. Ну, щось поки команда ENS таке враження, що і не заходила на сервер. Та щось якось так і видно. Щось так проглядається. У нас немає ні вулиці якоїсь робочої. У нас, в принципі, і під рампою доволі легко відкривають позицію Самдаянга. Але тут варто відзначити, що поки що половина, скажімо так, не проблем, а успіху саме за рахунок впевненої дії команди Falcons. Вони і в апленд можуть ударитися, вони під вулицею знають, як рухатися, і вони під рампу це масове вибивання роблять, не там чисто якийсь такий акуратний чек виконання одної людини, щоб створити спейс. Вони цілонаправлено йдуть туди і грають доволі швидкий раунд на Б. Тому Falcons виглядають як команда, яка дійсно підготовлена грати поки що цю мапу. Ну, це їх вибір. Це їх вибір, це повинно бути в цілому очікувано. І Меджес такий: я вам що сказав? Я вам що сказав? І ми беремо. 5-0 в команди ENS. Ще один бай. Надія, можливо, зараз якось зачепитись. Глейф насправді структуровано знає, як... Ой-ой-ой-ой, Глейф, він не вбиває СНПЮ з 2 хп. Боже, як же неприємно в такому моменті опинитися Самдаянг. Бодай вбиває Мадена зараз на вулиці. Це насправді абсолютно вигідний трейд для команди ENS. Фалькони з битим Санпаюсом. Авіка в них немає. Меджес отримує по голові. Ще один молік, але Санпаюс не згорить. От у чому проблема. Був би це Антон 2001, то згорів би Санпаюс, але залишається жити. При тому смок в подвійні двері і треба тікати. Але бомба стоїть. Лічильник грає поки що на користь фальконів, а отже, як будуть вести себе ENS, поки що не зрозуміло. О, ENS йдуть на вибиття. Снапі на позиції гарні. Перестрілю першою. Пробують нашити, не вдається. Живе, ХП занадто багато. Дюпрі прикриває фланг. Гуфі падає. Поді разом з Хайлом залишається надовго у двох, тому що Хайлор вже відсипався, і Поді просто не знає, куди дивитися. Дюпрі на класі. Перестрілює без проблем. Та це шостий поінт для команди Falcons. 6-0 летять ці соколи. Та просто в очі. Просто, знаєш, в обличчя, в очі кидаються. І душать. Страшно душить свого суперника. Мені здається, там якісь ще технічні проблеми. Там у нас Глейв, здається, наушники зняв. Щось, можливо, буде фіксити. Ну, сподіваємося, що це дійсно 6-0 так чи інакше, можливо, завдяки цим технічним проблемам, а не все ж таки не розуміння, як зараз протиставити якийсь плей своєму супернику. І сподіваємося, що воно якомога швидше пофікситься. Проблем раніше, до речі, не було. Сподіваємось, там все буде гуд. Ні, ну проблеми, знаєш, вони такі більш мінорні були, їх дуже швидко вирішували, тому надія просто, що ці проблеми будуть вирішуватись також досить швидко. Поді. Молодий гравець з академки. Зараз був на наших екранах, ну а це вже не молодий, але гравець команди Falcons. До речі, проти своєї колишньої грає зараз Снапі. Разом з Санпаюсом і з Маденом. Непогано. Так, є таке діло. Все, знаєш, останнім часом все більше і більше таких у нас на просценні моментів, коли ти зустрічаєшся з командою попередньою. О, а у нас, до речі, на задньому фоні демонструють якусь іншу безспортивну дисципліну. Тому що, на жаль, не можемо насолодитися нею досить довго. У нас своя є, у нас вона прекрасна. Counter-Strike 2 повертається на наші екрани. Збройний раунд команди ENS і уля-ля. Falcon цього разу напрягають Апазу. Снапі, правда, щось недовго стояв у буці. Багато демежу втрачає, ХП втрачає гупі, але пристрілює опонента. Також доволі непогано контролюється скрип, хвоїх надають. І вулиця зі смоками тут як будуть. Тому Поді вже починає переміщатися, розуміючи, що виходу опонента може не бути, починають рухатися в цілому ENS на вбиття лобі, зустрічають Меджеска. Ну, ось цього хлопака попробуй перестріляй, є проблема. Самдаянг все одно може опинитися на неочікуваній позиції, але 4 в 4, Falcons мало того, що створили доволі багато напрягу на базі А, так ще і зараз можуть продовжити напад в будь-якому доступному собі варіанті. В них є смоки, вони можуть розкидати вулицю. Питання в тому, чи хочуть. І Санпаю здається в позиції, щоб як мінімум або нафейкувати, або запустити Мадена в спину. Ну, запустити в спину Мадна буде досить складно, мені здається.
З урахуванням того, що він степнув, його повинні були зараз чути. Це хіба що в лобі треба дуже-дуже-дуже сильно постаратись і перетягнути увагу Кайлера, але якраз таки степ зараз змуше. Ой, Гуфі, яка хаєшка неприємна. Опа, поді. Бачив гравця, який виходить з гаража, одразу пішла інформація. Буду чекати Мадна. Мадан вимикає, поді. Який же перший тап по голові Кайлер. Спроба зіграти спину Кайлер. Його чекає Маден, але не зрозуміло поки що з якого напрямку буде виходити Кайлер, і ось Маден помирає. Та це страшно. В кожному епізоді у команди Falcons є план, у команди Ants не вдається перестрілювати опонента, і це прям, ну, кайф дивитися за такою певною грою від команди Falcons з одної сторони, а ось від Ants, якщо чесно, поки що очікування трішки падають. Ну, я не знаю, чи є у команди Ants план Б, про це нам скажуть наступні дії гравців, але у кого завжди є план, як отримати максимум перегляду, це наш спонсор трансляції GGBet. Тримайте лінію на ESL Юнчопінг разом GGBet і вболівайте на повну. Так, є таке, друзі. Ну що, Кайлер буде чекати можливого приходу гравців Falcons до нього, бо 84 хітпоінти. Ні, ну він забирає 20-ку, вони просто не добіжуть сюди. А як Дюпрі помер? А, він не на добіг. Радіо був, він не добіг. Він просто не добіг до помаранчевого і там, його влупило. До речі, Глейв став агентом 007. Британська розвідка заходить в наш чат. До речі, хто не бачив, на Бласті вчора теж були прикольні відосики на камерах гравця в той момент, коли, якщо я не помиляюсь, це був Норберт, пробив 007. Там з'явилася анімація Джеймса Бонда. Бласт продовжують радувати нас крутою організацією, крутими фішечками. Тому обов'язково сьогодні залітайте на гранд-фінал. У нас Наві в фіналі. Хто б міг подумати, а тут вилітить Апленд. Гуфі та Кайло. Ох, ти ж йош. Дивись, як вони розстрілюють. Забрали Дюпрі, Меджика та Медена. Там звичайна позиція, здавалося, була, яка не проконтролювалася. Геп в смоках. Геп тепер в гравцях у команди Falcons. Трьох вбили. Нікого в відповідь не похоронили. База А захищена. 2-5. Що ж такоється? Такоється щось неймовірне. Невже команда Ants опритомніла і готова забрати перший раунд у свою скарбничку? Не сказати, що цьому можна радіти прямо зараз, бо це тільки перший раунд, але зрештою краще перший, аніж ніякий, правильно? Типу, аніж Фалькони 8-0 далі продовжують. Тому поки що спостерігаємо за прогресом Самдаянга і його команди, але всі прекрасно розуміють, що і 2-5 можливо зараз виграти, 50 секунд все ще попереду, Сент-Пейс взагалі дуже агресивно грає. Ну в них грошей хоч греблюгати. Це проблема. Це ті самі 7-0, про які от зараз Фалькони будуть розпрощатися насправді, але ще пам'ятати ми про них будемо довго. Стартанули вони красиво. Вже ми розуміємо, що атака на цій мапі за Фальконами — це тотальний успіх. Ми розуміємо, що і продовження може бути відповідне. Сан-Пайс намагається розкрутити ще ситуацію, викидає навіть АВП, бере АК, з ножем спускається на Сікрет, а тут вже Скайлер. Окей, перший поінт для команди Енс. Це їх варто 100% привітати. Подивимося, як піде далі, тому що продовження, ну, їм потрібне. Ми вже говорили трошки раніше, коли там був старт, здається, 4-0. Я казав, що якщо навіть будуть помилятися у нас Фалькони, то можливо там буде, знаєте, якийсь камбек до 6-6, але все одно цього може бути для Тіфенса замало. Зараз ми розуміємо, що тут в найкращому випадку, ну, коби би 7-5 не на користь Енс, і то 7-5 я би тут зараз сходу не повірив би. Авік від поді. Ну він почне працювати чи ні? Оце те, про що ми говорили. Типу, і вулиця дуже страждає, і рам дуже сильно страждає поки що в команди Енс. І це, напевно, така мапа, яку не хочеться грати поки що Енсам, саме через таку невпевнену гру поді. Гуфі на вісімці. Самдаян за червоним. Ще один молік. Боже, вони там на віцю використали. Ще одна флешка полетіла. Вони вже, не знаю, вони гранат 10, напевно, використали чисто на одного Вітю. І гранат вже й не так багато залишається насправді у Фальконів, а їм ще треба пройти якось вулицю, можливо, зняти позицію. І це те, через що вони почали дуже активно програвати раунди. Гуфі непоганий мінус, НПЮС вбиває, але Дюпрі моментально його знищує. Ситуація 2-1, поді, здається, це повинен бути восьмий. У поді один проти битих гравців.
В цілому шанси є. Єдине, що у жодного з гравців, в жодної з команди зараз немає тотального розуміння, де знаходиться прям опонент. Не стикалися поки що на споді, Боді активно починає сканувати лобі, туди розвертається команда Falcons, поки що на степі він не чує. І може розвернутися, але все одно його треба знайти. Поді, таймінг, 37 секунд, розвернутися туди чи поворот не туди. Все ж таки поворот туди, до побачення Медис, не знає про друга, але у Дюпрі є шанс зараз побігти просто на базу бета, встановити вибухівку там. Часу достатньо, розіграти вже один в один клач, але він йде по гарячим слідам. Він переслідує Поді, він відчуває страх в молодому гравці та йде душити в спину, але Поді навівся. Поді, ні, Поді розвернувся, Поді підставився. І це Поді такий, боже, як не хочеться в академку повертатись, ну так не хочеться, ну. Але такими темпами, мені здається, шанс його все-таки повинні будуть повернути в молодіжку. Бо ну, команда просто ну, не відповідає дійсності та або своїм бажанням. Та ладно, перша мапа, нюх суперника, кому він треба? От далі будемо грати на своїй мапі, на міражі. От то наша мапа, от там покатаємо, кажуть. Енс. І там Поді такий теж. Ну, мінус, ну для снайпера нормально ж, правильно. Буває. Ну, поки що тяжко, Енс це 100%. Команда не може знайти свою стабільну гру, але насправді очікувати від них зараз під кінець сезону, враховуючи всі перетрубації і зміни гравців, то дуже важко. Тому я просто дивлюся за грою і сподіваюся, що в майбутньому вона покращиться. Там-то вже, знаєте, після плеєрс брейка і подивимося. Поки що Фалькони, от які вже своїм стаком награли фактично, виходить, скільки? Ну, вже, виходить, півроку. От у них вже видно, що насправді можуть в більшості своєму. Там ще залишається питання проти більш такі можуть програти Аврорі та ледь переграти монголів, чи кого там вони переграли. Ну от, слухай, от я кажу, запитання насправді залишається проти тір 1 актуальних зіграти і показати свій скіл. Але тір півтора, з якими дуже часто можна стикатися на різних кваліфікаціях або в групових стадіях тих самих нормальних турнірів, я думаю, Фалькони можуть зараз дати якогось тобою, а там піднаберуться, знаєш, експіріенса, без цього нікуди. Просто це зараз не зробити, у вас буде буткемп якраз, я сподіваюся, що буде у кожної команди зараз можливість зробити хороший буткемп за цей час. Ну, а тут можливість, можливо, навіть і на другий поінт вийти у Енс, аж тримати на дотрі похоронили, знати, намагайте перестріляти, непоганий затиск, є кіл, демеджа ніякого не отримав, вихід під апленд, головне зачекати Глейва, далі можна розіграти, але Глейва зараз ніхто чекати не збирається, Глейв робить свій перший мінус, ось він, батько цього контрстрайку, ще мінус дає у нас Снапі разом з тімейтом, все, це другий поінт для команди Енс. Ну от коли Глейв вбиває, все, раунди беруться. Competition ain't no revival. I shoot it to kill it. I'm aiming for vitals. I'm showing no mercy when facing my rivals. Facing the crash, they're getting exposed. I know they be lurking, I'm watching them close. Acting like friends, but really they foes. So they be scheming and said adios.
Продовжуємо дивитися, любі друзі. У нас Falcon проти Ents. 8-5 рахунок. Falcon'и летять доволі впевнено, але у Ents, як бачимо, наступає ера якогось, можливо, трішки повернення, якщо в цьому раунді справляться. Ситуація по девайсах, звісно, прикольна, і вони можуть пристрелити МП9 за рахунок своїх галілів. Два Мактена все ж можуть у Енс підвести в цілому напану на такій близькій дистанції, але надія є. Правда, ось Глейв вже помирає, і у Енс стало на одну людину менше. Нагадаю, Фалькони програли пістолетку, яку ми не встигли подивитися, але буває, нічого, летимо далі. Маден чекає взагалі людей до себе в гості. Так, Маден йде далі. Пістолетом пішов вперед, не перестрілює поді. Там ще й працюють по снапі. Санд Пайус, ніби й непогано, але щось якось важкувато все одно йде команді. 3-3 все одно ситуація. Залітає хаєшка, Меджес. Стоїть, наче залізна статуя. Нічого не боїться. Виходить, дає шот, не влучає. Окей, їдемо далі. 45 секунд до встановлення вибухівки. Ще доволі багато часу може пройти у команди Енс. Вона наче на руках. Поді взагалі контролює перетяжку за плента. Там Дюпрі. Дюпрі, який може насправді приєднатися, а може насправді сліти до останнього і, в принципі, чілити. Сенпайус досі від контролю утричує Баплент. Гарний контакт здавалося, але знову ж таки перестрілювати треба. Сем Даянг молодчина, знайшов хедшот. Дюпрі починає рухатися в спину. Таймінги прекрасні. Три дуже битих гравця, а в нього зараз МП9. І йти можна вбивати всіх. Двері ще не зачили. Це абсолютно не проблема. Буваємо бомбкері, закриваємо двері. 12 секунд. Ось тепер треба ставити вибухівочку. Є великі проблеми. Йде за реактор, його прикривають. Дюпрі байтить на себе. Там доволі небезпечні девайси. Але можна було грати трішки нахабніше. Він побоявся. Тепер встановлена вибухівка. Можна дочекатися, поки пройде. Меджеск, в нього немає ніякого девайса, тільки пістолі занадто мало ХП, щоб вірити, якщо чесно, в нього, тому Дюпрі треба взяти відповідальність на себе. А вони куди? Вони йдуть вбивати Поді? Поді каже привіт, каже потім, каже віддайте голову. Так, сам Даян один, один проти Дюпрі, потрібен хедшот, але його не буде, Дюпрі все ж витягує цей клатч. 9-й поін для команди Falcons. Welcome back всіх, вітаю, любі друзі. З продовження трансляції невеликі технічні трабли, але ми повертаємося до вас, тому всіх, хто приєднався нас, ради вітати. Нагадаю, це в нас півфінали борються Енс та Falcons за прохід в гранд-фінал, де вже сидять комплексі та чекають свого опонента. Боротьба йде за єдиний слот ESL про ліги 20-го сезону, який розігрується тут. Прекрасний агент. Але поки що з нами немає. Ну, важкувато Енс буде боротися, якщо чесно, в цьому раунді, хоча вони знову ж таки намагаються. Мактен, Галіл, Тек, гранати. Є у хлопців. Але куди страшніше виглядає зараз команда Falcons, виглядали вони страшніше ще і в першій половині, тому в цілому виглядає логічно, що вони тут і переможуть. Їхня мапа, всі, хто пропустив. Їхня мапа це. Взагалі без товтри у нас виглядає наступним чином. Це нюк для Falcons, міраж для Енс та десайдер в вигляді Ancient. Скільки мапи в результаті ми проб'ємо, тут уже окреме запитання. Поки що вгадати буде дуже важко, насправді, як буде розвиватися ця ситуація. І що, виходить, повертаємось. Єдине, що я чую пана Андрія. Можливо, він зараз до нас приєднається. Десь 5, 10-5, Falcon'и. Крута гра від них. Насправді не зупиняються, не припиняють нас здивувати. І готові раптом, що ще і забрати свій драфт. Так, чує чи не чує? Ану, 9 чи 10? 9 чи 10 раундів вже у команди Falcons. Ану, давайте знаємо зараз. Подивимося на табло і дізнаємося.
Летять хлопці доволі бадьоро, бачимо, що у Дюпрі компанії проблем на цій мапі якомога все менше і менше стає з раунду до раунду. 10 дійсно таких команди Falcons, хто відповів правильно, вітаю. Команді Енс, відчуваю. Не без шансів в цьому раунді, я думаю, теж буде. Якщо ще з девайсом якось інтригу вони намагаються тримати там хоча б з одним з двома стріма, то тут з пістолетами голими тільки під одного глейва з теком таке собі. Меден при тому переходить в агресію, гарно трап. Трійка фактично від команди Falcon зараз на вулиці. Душка нереальна. Та, друзі, там були запитання. Давайте одразу після цього файту. Снапі, два мінуси. Санфа Юзі спуни залітає просто один за одним. Вони збирають цей врожай. Це ще один раунд для Фальконів. А повертаючись до думки, яку трішки раніше хотів сказати, наш модератор написав про те, що Дота повернулась, друзі. Ви питали, чи буде там каст, ну, повертатись трансляція по Доті в студії Мінкаст. Вже вона в ефірі. Хто дивиться КС, залишайтесь з нами, ми також повернулись. Були невеличкі технічні проблеми, але, як ви бачите, вони дуже швидко вирішуються, тому не забувайте тиснути фоллоу на кожен з цих каналів і не пропускати трансляції. Ну, в принципі, не забувайте, любі друзі, що наші нікнейми називаємо Тандером, в назві трансляції прописані, ми також ведемо свої персональні індивідуальні трансляції з неймовірною грою, тому обов'язково залітайте, а поки що летіти, намагаються Енс на зустріч до снапі, можливо, зустріч з долею. У того, правда, доволі багато гранат, і поки його не затискають, він ними користується. Ситуація, правда, така, що вийти буде важкувато, якщо по голові влучить, але по голові не влучає поді, не вистачило реакції, тепер його карають, він стриває, снапі змушує танцювати просто свого опонента. І ХП втрачають, хоча добре, що не віддають другого гравця. В цілому, живемо далі. Це девіз команди Енс на цю мапу. Правда, як виграти цей раунд, поки що не зрозуміло. Вирішили повернутися на вулицю, там, можливо, для себе знайдуть новий спосіб боротьби. А ось Falcons такі, ну що вони ображають нашу рампу. Ідем вийдем, і снапі дійсно вийшов з командою. Поді покарали, тепер уже є більшість. Вулицю, правда, ніхто не контролить, і це розв'язує руки команді Енс, щоб зайти куди. Але це на Б-плент. А там на рампі скільки людей було? Та всі там майже були. І якщо Falcons зараз просто розвернуться та підуть на якраз укріплення Б-плента, вони будуть в плюсі. Ну, мені здається, що Енс просто не розуміє того, що їм треба зробити. Вже починається якась така невеличка паніка. І треба віддати належне, що ну навіть той самий Глейв якось там настрілює, Кайлер непогано себе показує. Віті не летить, Гуфі також поки що відсутній. Поді, як один з ключових гравців, які повинні були, як один з гравців, який повинен був та зробити дуже багато спейсу за захист, них це не пішло. 5 раундів — це дуже закономірний рахунок, але ставиться бомба. Кайлер мінус по Санпаюсу, Дюпрі та Мадден. Вони навіть зараз відправляться на сейф, що більш цікаво. Отак от перестріляли. Я додумав, такого вже у Енс вийти не повинно, але шостий поінт для команди Енс. Економіка доступна для діфенсів на наступний раунд, тому категорично якось такої, знаєте, помилки поки що ще й провалу не сталося. Тим паче, дивлячись на рахунок, ми розуміємо, Falcons в доволі серйозному, знаєте, такому куті переваги знаходяться, з якого треба розрулювати тепер уже продовження. З 12-тим одразу зараз не вийшло, натяки були доволі непогані, але Енс вигадали собі раунд під базою Б та все ж таки його реалізували. Два засилених девайса, все одно дуже круто, там ще є АК, у Falconів багато грошей можна прикупити навіть снайперську гвинтівку, якщо вона подобається зараз комусь взагалі за діфенс. Ну, я думаю, що подобається. Є там у нас один такий Санпаюс. І, можливо, навіть зараз буде ще більш контактна якась одна позиція, цього разу знову вулицю вирішить запушити хлопці. Взагалі, я бачу, що Falcons не бояться опонента в вигляді Енс. Деколи, правда, якщо не пристріляти, то можна програти такий раунд, як 17-й, але в цілому не бояться. Знаєш, вони, типу, не повинні боятися, як мінімум, ну, на мою точку зору, типу, ти можеш боятися опонента, якщо там, наприклад, не знаю, ну, ви молоді гравці, от прям молоді-молоді, і ви такі, ми граємо зараз проти там легенд Астраліс, та? А тут, ну, типу, з одного боку, з іншого боку ці легенди є, і ти або з ними в команді, або проти таких саме, але з іншими легендами з того складу в, свої, ну, в своєму ростері. Тому нормально, вони і не повинні боятись, вони просто повинні зараз зібрати кабіну і почати набирати раунди, бо 11-6. Ну, мені здається, Енс раундів 8 мінімум тут повинні показати, в кращому випадку навіть ще й перемагати.
Прикольний ентри знайшли по снапі, він вирішив взяти собі дуель, думаючи, що ніхто не вийде до нього грати під смоками, а там постійці прийшли і вийшли вдвох, перестріляли. Муен з'являється планом насправді розвитку атаки під базою Б. Єдине, що тут повинен бути меджиск, якого треба пройти. Дійсно є. Дійсно, гранати поки що до нього не летять. Він свою позицію не палить, намагається знайти ту саму голову, але бачимо, Глейв його перестрілює, і команді знову Falcons тут прийдеться походу піти на сейв. Ну. Поки не вистачає можливості зачепитися. Просто не вистачає можливості зачепитися. Перестало робити ентрі, перестало знаходити якийсь скіл на розмін, дають поставити вибухівку під базою Б, і все, ми просто йдемо на збереження. Економіки додаткової вони набирають. За рахунок цього можна боротися буде і в наступному раунді. Енс продовжує типу свій камбек. Але ну шансів, що це буде дійсно камбек, а не фейк камбек, все одно доволі мало. Якщо, правда, Фалкони це віддадуть і Енс навпаки за атаку це шістинт розкрутити, тоді в мене запитання будуть реально до Фальконів. Хоч і Енс потрібно буде хвалити, що вони молодці. Але як так, Фальконс? Таке не можна робити, тому не розчаровуйте мене. Отак от. Не розчаровуйте, пане Юкіо. Нам зовсім скоро зможемо продовжити перегляд не тільки півфіналу, а ще і гранд-фіналу цих кваліфікацій, пані та панове. В цілому, знаєте, от я так подивився просто за командою ENS, і я розумію, що, ну окей, не ваша мапа, буває, 11-7, ну всяке може бути. Там непогано і Глейф, і Кайлер розкрутились. Але продовжується раунд поки що в меншості для команди Falcons. І в теорії Дюпрі, Сент-Луїс та Маден втрьох мало, ймовірно, можуть все це діло виграти. Намагаються обережно контролювати свої позиції. Пауза. В мене просто, знаєш, не було картинки, я такий чисто... Не знаю, коли в мене немає картинки, я завжди намагаюся відчувати КС серцем. Так, ну от я типу теж відчував, намагався як мінімум. Допомагає, насправді допомагає. КС завжди легко відчувається серцем, і я відчував прямо, як у Зоніка теж болить. Він вирішив поставити паузу після декількох невдалих раундів команди ENS, при тому Falcons, перепрошую. Вони самі лізуть на дуелі, які просто програють. Ну нічого. Зараз, можливо, поправлять цю ситуацію. Вже бачимо, з'являється знов-таки хороший сетап. Три заселених девайси гарантували гарний успіх в закупці. І тепер треба знайти те саме ентрі, можливо, під вулицею. Сам Деянг нагорі. Чекаємо, можливо, якогось агресивно пікаючого. Дюпрі. Нам теж показують, який під аплантом сидить, чекає. Але не поспішають Енсу. Здається, вони розкусили. Фалькони самі різуть. Їх можна на цьому ловити, їх треба на цьому ловити. А ми можемо просто видати доволі повільний раунд, і нам за це нічого не буде. Ну, я б сказав, що за повільний раунд насправді повинні карати. Бо фалькони... Їм, напевно, більш некомфортно грати навпаки проти швидкого темпу. Якщо так подивитись, знаєш, вибірку за попередні нюки, то фалькони навпаки програвали більш такому швидкому агресивному плейстайлу, а коли грали повільно, вони навпаки більш круто відчували. Тому енці зараз справді можуть покарати. Сен-Пейс грає просто від помаранчевого, якраз таки зведений по вулиці від пікселя. Він не бачив те, що пройшов сам Даянг, але якраз таки прибити Глейвам може буквально за один постріл. Чекаємо якогось контакту. Вулиця знову ж таки доволі від ENS пасивна. Вирішили сюди не грати, накидати просто смоків і змусити залишитися когось із команди Falcons. Це у нас поки буде, до речі, снайпер. Але насправді вони йдуть знову на рампу. Ось він, снапі. Тягає протягнутися Санфайус, але чи достатньо швидко він тут опиниться, щоб щось зробити? Ні. Просто гранати. Відхід назад. Рампу зайняли. Можна сплітнути зараз і якось план попробувати повернути через лобі. 16 секунд, рано, ENS, рано, їх чекають, вони на рампу вже не побігли. А ви, хлопці, нормально розвернулися? У вас часу залишається 9 секунд, треба бувати всіх, хто на планті, вибухівка ніби доходить, пристріляли більше, соло залишається Меден, не дає вийти суперника, він виграє цей раунд, якщо буде просто жити, але він не живе. Це 8-й поїзд для команди ENS. 8-й поінт, і на цьому зупинятись вони, таке враження, що не будуть. Все-таки повільний плейстайл дав свої переваги. Або не те, що переваги, а просто, знаєш, змусили самих фальконів трішки зафонитись. І отак от зігравши на деяких помилках опонентів, вони змогли забрати цей раунд. До речі, мені дуже сподобалось, як там Сандаянг з Гливом обмінялись поглядами. Ну, Поді. От мені здається, що Поді краще грати з Ріфлою, ніж з Авіком. Можливо.
тут покаже якби теж час, хоча брали саме на позицію його снайпера. Подивимось. Ну, взагалі, для тих, хто забув, як розпочиналося взагалі це протистояння, і як воно було після першої половини, то 8-4 на користь Falcons вони закінчили, потім взяли і програли пістолетку, але виграли собі якраз 14-й. Три раунди до ряду взяли, а потім декілька раундів з помилками, повільний плей від команди Енс 19-му, і Falcons, здається, трішки зламалися, вони більше не можуть читати свого суперника, а від Енс розпочинається повноцінне повернення. Знову ж таки, рампа, мінус снапі, Санда Янг, уже в спині, мінус Меджес, хвилина на таймері, а тобі вже в спину обходять, Дюпрі забирає Гуфі, але чи це буде просто таким, знаєте, подарунком, з яким ви нічого і так зробити не можете. Дев'ятий поінт для команди Енс, ну він уже на табло. Falcons підпускають суперника, ну дуже були. І при тому я просто бачу, як в кожному раунді у нас напі лізе на стрільбу, йому виходять, дають просто префом в голову, і все на рампі закінчується. Команді Falcons приходиться щось вигадувати. Можливо, варто щось змінити. Я так дивлюсь просто, якщо вони зараз закривають нюк, то вони ж, ну, насправді, якщо так уявити, кращі моменти і все-все-все інше, то закриваючи нюк, вони майже гарантовано дають собі можливість зробити тут 2-0. У Фальконів теж непоганий міраж, але, ну, в мене чомусь перечуття, що Глеїв і Сам Деянг не просто так допустили появу міража. Ну, це логічна думка, яка напрошується, і ти коли дивишся на такі мапи, то ти доходиш до такого висновку, що якщо давно не грала, але зараз воно з'явилося саме конкретно проти якоїсь команди, то ви робили підготовку. Взагалі, про цю підготовку весь час розказував Зонік з командою, з Глейвом, що вони досі форматують себе, і це видно. Тому за грою цієї команди тільки просто хочеться дивитися далі і зрозуміти, чи воно буде якось працювати, чи воно не буде якось працювати. От ще ж сказав Зоніку, ой, забудьте. Неважливо. Їдемо далі. У нас новий раунд, де вже здавається команда Falcons, снайпер. Ну, Санпайо з замітівочкою є, але давненько щось я не бачив, щоб Санпайо приносив ентрі команді десь на вулиці. Знову ж таки, Енс доволі пасивно і грають, і тут вирішили поміняти плейстайл. Без смоків, контактно, вийти під мейн, вбити Мадена, там буде снапі зі спини, можливо, зірковий час для цього гравця, щоб зараз прикрити вихід на А. Прикрити вихід на А. Маден, буває Глейван, є трейд, Санда Янг непогано себе відчуває в цій позиції, але снапі зі спини одразу. Це був єдиний кут, де Вітя насправді міг залишитись живих, бо і на хаті, і при виході в А-сайт були гравці, і, в принципі, його там прибивають. Меджеск трішки поволок, Кермола все-таки вбиває він Гуфі, залишається поді, ненадовго, це 12-9. Ну от, все ж таки в цьому раунді план команди Falcons спрацював по повні. Вони розставили пастку, Енс в нього потрапили. Більш швидкий плей, плюс не рампапуш, вони вирішили зіграти вулицю з контактом вихід, але от снапі був в тому самому моменті, де він повинен був опинитися, щоб виграти цей раунд з командою. Та ще й Madden дуже вчасно вийшов, не було людини, яка би там накидала якісь смоки або ще щось, щоб прикрити, або взагалі якось відвести увагу, тому Falcons просто розіграли комфортний для них раунд. Не закінчилася економіка Енс, три раунди у них ще на камбек залишаються, у нас тепер вже робота до овертаймів, ну або все ж таки до перемоги команди Falcons. Перемоги Falcons, отак, Андрій вірить у те, ого, що Falcons зараз будуть закривати, виходить. Ой, ну, якщо забирають нюк, то це прям такий, може бути, щільний матч в цілому. По тих раундах, які ми з собою бачимо останні декілька раундів, в принципі, перестрілок. Я на старті більш скептично, насправді, поставився до Енс. Мені здавалось, що і з точки зору інвайту, і з точки зору якихось індивідуальних показників за останній час, Енс, ну, далеко не фаворити, і те, що вони навіть, знаєш, такі аутсайдери з запасом можуть бути у цій зустрічі, але чи то Falcons не готові до сили Енс, чи то Енс підтягнулись за останні декілька тижнів. Але гру, в принципі, вони показують непогано. Та, є проблеми з вулицею, та, є проблеми з виконанням деяких критично важливих позицій, але зрештою, ну, вони беруть свої раунди, падає поді, пішла перезарядка, Маден одразу ховається, але це вже 3-5. Це вже 3-5, 40 секунд до закінчення раунду, і це, ну, може бути прямо зараз 13-та, а скоріш за все він і буде, Кайлер помирає, Сам Деянг та Гуфі. Ну тільки надія в якийсь нереальний клач 2-5. Ой, там Хає долітає, Гуфі бореться як може, 1-4, але Маден зі спини ставить крапку. Ну що ж, Falcons молодці, свою мапу закривають, не без проблем, мені здається, самі трішки собі підруїнили, але плюс в скарбничку команді Енс, мені здається, хочеться віддати, хлопці виглядають з кожним тижнем краще.
Питання тільки в тому, на дистанції, на якому турнірі вони зможуть проявити свою силу. Отак, друзі, команда Falcons. Ну що, друзі, повертаємось до ваших екранів, точніше, до моніторів, а ми повертаємось до них також. Матч Ends проти Falcons буде розпочинатись прямо зараз на другій мапі, мапа Mirage, вибір колектива Ends. Якщо ви пропустили першу мапу, там був Нюк, і Нюк, Фалькони все ж таки перемогли. Не дивлячись на всі спроби закамбекати від Ends, мапа закінчилась не найкращим чином для Сам Деянга та його побратимів, але що ж, мапа Міраж – це вже їх вибір. Летимо дивитися за продовженням. Тут ентрі знайшли собі Енси, але і розмін, бачимо, не покидає ситуації. Меджеск непогано тримається поки що під баплантом, конектор перекрив, здогадується, що на нього буде зроблено зараз масований вихід людей, але ці люди чомусь стріляти поки не встигають. Маден прикриває два хедшота, вихід закінчено, Фалкони виграють пістолетку, втративши тільки одного гравця на старті. Але ця перевага 5-4 взагалі ніяк не дала можливості Енс розвертіти чи розкрутити ситуацію під аплентом. Що ж, отака от пістолетка, повертаємося. Нагадаємо, що це вибір вже команди Енс. Програли вони вибір Фальконів, той самий нюк, про який говорили щойно. І дивимось, можливо, ця пістолетка все ще не буде великою проблемою, може буде камбек далі. Але Фалькони по першій мапі виглядалися на доволі впевнено. І по цій мапі ми з Олегом говорили, що тут повинен бути у Енс якийсь план. Інакше пікати вони його не повинні. Та, ну, знаєш, це такий момент. Подивимось, як воно буде. Сенпаюс якраз таки розкидав спину. Мінус один, мінус два, мінус три, чотири. Ну, там я якось розійшовся. Дюпрім залишається тільки ще Сам Деянга знайти. Хаєшка досить вдалий напрямок вибирає в нас гравець Falcons, але Дюпрі робить тріпл кіли. Проти такого Дюпрі буду відвертий, поперти дуже і дуже складно. Механічно останні дні він дуже сильний. І по мікро він, ну, перестрілює навіть дуже сильних молодих гравців. Так, другий раунд без шансів, якось ще й паралельно виграли Фалькони. Не вгадали, насправді, куди виходить Енс. План був на теках, але на дистанції пристріляти емки, з якими вже були Фалькони готові стрілятися, не вийшло. Ну, окей, летимо далі в третій раунд, тут також не повинно бути нічого цікавого. Вже з четвертого буде збройна можливість у Енс помститися. До речі, бачу запитання в чаті. Так, Complexity виграли свою боротьбу, вони вже чекають гранд-фіналі одного з цих претендентів. Так, що тут у нас на центрі забуво буде? А ні, тут гранатами просто спочатку відкидається, Фалькони. Все комфортно, все кайфово, нікуди не поспішають, там Менс просто в чотирьох сидять в андері, а їх не пускають. Дзюпрі. Мід закрив, але хоче ще один кіл. І насправді прямо зараз Енс можуть прийти до цього, якщо Снапі їх почне тиснути у спину. А Снапі просто пушить, помічає одного з них. Снапі є влучені по голові, 30 хітпоінтів лишається в капітана команди Falcons. Треба жити, а там вже в чотирьох просто летять на нього. Глейв забирає приціл на себе. Мінус Снапі і трофейний МП9 тепер може послужити на користь команди Енс. Ну, трофейний МП9 поки не робить великої різниці, 35 секунд, і хлопцям прийдеться летіти під план, щоб встановити вибухівку. З'являється варіант тепер повернутися під базу А, але вас чекають. Чекають на тих самих позиціях, Меджес не допускає нікого на центрі, і разом з Дюпрі на пару за... просто косив, забрав, заоформив. Все, що хочете. Пойнт легко опиняється в руках команди Falcons. Втратили фактично фармган, що не є великою втратою. Старт знов для них комфортний. Тепер би питання по продовженню. Хоча недавно, якщо говорити про Міраж, якщо не в контексті даного протистояння, то ми дивилися, як команди різні камбекли з рахунку навіть 7-0 до 7-5, а потім вигравали. Так що, хто знає, можливо, у Енс з'явиться потім якась секретна зброя або секретний заскриптований раунд. Поки АВП, АК, все в наявності, вже під баплантом, до речі, декілька людей сидять і намагаються Фалькони якось відкидатися. Бачимо, доволі агресивна запальна, але Глейв навіть кроку назад не зробив. Глейв, ну він планує виходити прямо зараз, але уперше, ще одна флешка полетіла, вікно закрили прямо зараз, Сам Деянг виходить, Дюпрі його зустрічає, це сьомий кіл для Дюпрі.
Я пам'ятаю, вчора, здається, та, все вірно, ми за Скалоном коментували, і тоді Дюпрі розкидував так сильно це, ну просто забудьте. І насправді шансів того, що зараз Дюпрі не буде партись аналогічно, не дуже багато. Ну, Дюпрі реально останні дні саме на цих кваліфікаціях в крутій формі. Так, ну в цьому раунді бачимо, гравця то вбив, а от потім свап на гранату в намаганні якось докидати ще upper middle, його фактично і вбив. Тим не менше, 4-4 ситуація, просуватися далі Енс можуть, залишається під бапплентами у нас Гуфі, там на укріпленні, ну, дві людини ніби є, Снапі та Сенпайус, і Сенпайусу добре було би не промахнутися. Снапі дає інформацію, що прилітає якась підкладна запальна, 35 секунд, це, скоріш за все, вже вихід, Сенпайус забирає Гуфі, тепер треба жити Снапі, просто до останнього заховатися за бенчом, але ні, він виходить ще й стрілятися, забирає Глейва, поді та Кайла залишається лише у двох, намагається розкрутити дуже складний для себе раунд, при тому є мінус по Снапі, виходить на стрілянку, у нас тут Маден програє Сенпайус, також мінус, а як? Кайлар просто косить людей, і тепер Меджіск. Остання надія, але Поді не підвів. Поді чекав спину, Поді виграв цей раунд разом з тімейтом. Перший поінт для команди Енс. Перший є, але, можливо, і не останній. Зараз би невеличкою серією почати так набирати раунди, і все було б добренько. Моменти, коли насправді починають влучати в нас гравці Енс, то таке так. Ну, це, знаєш, це ситуація як з Дюпрі. Типу, Дюпрі вам складно перестріляти, і коли там починає влучати якийсь там умовний Поді, чи, можливо, Кайлер, ну, перестріляти важкувато. Ну, економіки ще достатньо, насправді, щоб боротися зараз у діфенса. Але гранат трошки поменше, хоча зі снайперською гвинтівкою та іншими девайсами питань не виникло. Гранати, можливо, та, це зараз слабкість команди Falcons. Один набір кітів в даному раунді, я, в принципі, ще вважаю, може виявитись і достатньо. Боротьба за апер-мідл тепер так активно не ведеться. Можна помітити, що перестали Falcons її підтискати, вирішили, що ліпше, знаєте, оце... Просто попрацювати над коннектором. Не дарма там зараз знаходиться дві людини, та ще й вікні знаходиться один гравець. Ну, в цілому тріка така нормальна. Снапі залишається під бе-плантом. Чекають в неї якоїсь дії. Енс починають потихоньку активізовуватися. Знову ж таки, ще не рано. Хвилина на таймері, а вони поступово займають шорт. Невже знову під бе? Ну, є ідея, але Дюпрі помітив. Дюпрі відкидує смоук. Не знає, що гравець пройшов. Здається, чує, повинен дати інформацію зараз. Тімейту, Меджіс паралельно починає вже вбивати, Снапі працює по інформації, забирає першого, що по-другому, ну по-другому не так легко, але тримається, поки що діфенс, розстріляли всіх, потім залишається в соло, один проти п'яти. І здається, у нас Поді ще шукає для себе якісь вихід із ситуації. Хоча важкувато, просто важкувато буде це зробити. Який тут аут, коли в тебе немає вибухівки 1 в 5 на АВП? Сейв девайса найкраще, що ти можеш зробити. А там немає економіки. Вибухівку не ставили з бонуса. Немає, собі підбили також. Хіба що докупити армори, теки та побігти вперед, або робити фулеко під АВП зіграти. 3000 не буде достатньо. Але маємо те, що маємо. Фалькони поки що домінують на цій мапі. В принципі, ну, варто було очікувати насправді, що діфенс буде сильний. Фалькони, як і сказав Андрій буквально щойно, фалькони справді домінуються, але чи довго це буде продовжуватись, чи ні, це питання таке більш риторичне, та й в цілому Енс повинні знайти свою гру. В такому темпі продовжувати в жодному разі не можна, ресети економіки, програні раунди, фалькони накопичують перевагу, і потім їх зупинити буде дуже і дуже складно. Тому прямо зараз команді Енс треба зібрати кабіну, можливо, не в цьому раунді, можливо, не прямо зараз, на наступний чи через один раунд, ну їм треба просто перемагати. Бо в іншому випадку можемо побачити там якийсь рахунок 8-1, і фалькони таке вже просто не відпустять. Помічає Меджиск, Поді, є кіл по снайперу, але Гуфі вбиває Меджиска, і з однієї точки зору навіть вигідний трейд для фальконів, бо помирає снайпер Енс, але з іншого вибивається кольт. Можливо, навіть зараз Енс
здобудуть два девайси. Так, Ливу все-таки скидається 20-ка, падає Маден. Маден просто програє важливішу дуель для своєї команди. Доведеться віддавати асайт і, скоріш за все, грати навіть постплен ситуацію. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти подивись, що вони роблять. Глейв, яка голова. Вони знають, вони зараз максимально засмикали через смерть Мадена аплент. Можна перебігати на Б взагалі і зіграти. Контролюється коннектор, там знаходиться Кайлер. В нього не вистачає девайсу, але працює Гуфі. Він із Пасанпаюсу. АВП своїх гривників відпрацювало. Фалконс залишається вже в меншості. Тільки дві людини, і вони розуміють, вони прибігли на плент, на якому нікого немає. Ой-ой-ой-ой, яке скрутне становище, при тому Кайлер лізе далі, оце проблема, у снапі все ж таки є девайс, можна перестрілювати, тепер уже 2 в 2. Клейв дуже битий, але він все ж таки хоче грати на аплент, і це 19 секунд, це змушує пофорсити, це змусить вийти вперед, а вже помер Гуфі, вони втрачають перспективу, вони втрачають більшість. Глейв 20 хп, 1 проти 2 сотих. Та, ну Глейву буде важко це виграти, я б навіть сказав, на межі неможливого. Дюпрі, колишній тіммейт Глейва, з яким вони вигравали мейджори, ставить крапку у цьому раунді, і Глейв розуміє, що 1-5 рахунок – це як тільки початок, насправді, для них. Притому навіть бомбу не встановив, відповідно, якось економічно вирівняти ситуацію на мапі, на жаль, не вдалося, і Глейв починає спілкуватись з частиною команди праворуч від себе, але враховуючи, що Віктор Уруджев якийсь зворотній зв'язок дає, можливо, Глейв спілкується саме з ним. Як їм треба зіграти, що він хоче бачити від Віктора. Ну, подивимось, чи отримає він бажане, чи зможуть вони виграти, бо насправді мапа Міраж для них це останній шанс перевести все це діло на Десайдер, звичайно, і там вже вигравати. Бо якщо програється Міраж, це 2-0 і Енс дають Фальконам гарантований слот в 20-й сезон ЄПЛ. Повтори даного раунду. Все ж якийсь момент було доволі страшно. Я то думав, Глейв в моменті просто побіжить на базу Б, розраховуючи, що там нікого не буде, і він насправді був би гігантом думки, якщо би зараз це зробив. Але вирішили тримати під аплант, не змогли втримати більшість, і все, ось вона. Ситуація вже у Фальконів 5-1 на рахунку. І подивіться, як вони просто грають агресивно. Нічого не відчуваючи, Меден пробігає через Андер, пікає суперника, дає демедж, закидує смок, відрізає можливості Енс там якось грати. Вже дає інформацію, що там не дарма знаходиться один гравець. І знову замідло вони активно не борються, вони просто грають позиційно. Санпай щекає собі спокійно під, знаходить вже Енд. Є ще тіммейт, який хилпане на балкончику. Все просто Фалкон зараз ідеально з цим ентрі та битим Глейвом. Гранат не так багато залишається у Енд, щоб розкидувати. Пара запальних, пара флешок, два смока. Це треба все реалізувати зараз в єдиному якомусь потоці. А якщо ви десь щось допустите помилку або не вб'єте гравця, то розміни будуть моментальні. І дивіться, вони далі продовжують пікатися. Поки команда Енс думає, що робити, Фелконс просто вибирають варіант діяти. Просто діяти. Маден. Позиція, де його можуть спалити навіть по глушнику. Сенпаюс є мінус по Самдаянгу. Поді, непогане влучання по Сенпаюсу, але ви подивіться, як же там ріфлери відпрацьовують у Фальконів. Це, ну, просто постфактом. Менс, треба зрозуміти. Поді 1 в 3. Насправді, гравець, про якого я сьогодні згадував, та про якого я говорив, що, ну, в молодіжку можуть повернути з його результатами. На жаль, Поді не є, на мою думку, таким гравцем, який потрібен зараз команді Енс. Він єдиний грає в плюс, що більш цікаво. Кайлер 3-6, Санденхам взагалі здається в нулі, де і щось поки в Енс прям взагалі дуже погано раунди в'яжуться. Ну що ж, бачите, у команди Falcons є план, а чи є план у команди Енс? Про це нам скаже грає наступні дії гравців, а от кого завжди є план, як отримати максимум переліду, так це наш спонсор на сайті GGBet. Тримайте лінію на ESL Shopping разом з GGBet і вболівайте наповно. І ми будемо, напевно, вболівати далі за команди Falcons, все ж вони зараз після свого, стартового перформансу команди, збору, реорганізації на попередніх турнірах виглядають краще. Знову ж таки, ми вже піднімали цю тему, і я говорив, що в рамках ще треба подивитись їхні гри проти вже офіційних тір-1 команд. Зараз ми розуміємо, що Енс також свої велетенські проблеми, і на їхньому фоні дані Falcons можуть виглядати і непогано. Ну, але що маємо, те маємо, тому будемо підкреслювати якісь плюси і мінуси, які ми бачимо саме тут. Повтор попереднього раунду, бачимо, знаєте, от самі біжать люди зараз з команди Енс на приціли, занадто грамотно, в принципі, як займають позицію, так і читають мови свого опонента Falcons, це факт.
Ну, якщо не буде якоїсь зайвої метушні, та, наприклад, як Сенпаю стрибнув коннектор там стрілятися за предмітом, то буде ще краще. Та, ну їм якось не зупинятись треба. Насправді, це непогана надія, плюс В, вигравати раунди, то, що робити. Кайлер пролітає коннектор, смок закривається джангл, помирає глейф, є трейди, сам Даянг, вихід прямо зараз на плент потрібно робити, Маден знищує Кайлера, але живий Віктор. Це перший кіл для нього, до речі, був щойно в раунді, 1-7, 7-5 поді поруч, але ситуація 2 в 2, щойно помічають снайпі, повинен зараз помирати, він помирає, до речі, у цій дуелі, і тільки Сенпаюс, який до цього полився на А-сайді, але... Таке враження, що, опа, все, почули степ, побіг асайд ставити бомбу поді. Єдине, що через шорт Сенпаюсу трішечки швидше все це діло зробити, і раунд міг би він виграти. Але відкидається смок, поді 100% чув цей степ Сенпаюса, а отже, раунд йому вже не виграти. Ну що ж, от така от складна ситуація у команди Falcons виникла в цьому раунді. Все ж швидкість та неочікуваність даного розіграшу від Ents принесла свої результати. Ту, що би там за сетап не був суперника, ти ніколи не можеш очікувати, що на тебе стрибнуть під флешку два теки і просто в обличчя відпрацюють, а таке трапляється. Раунд беруть Ents, другий для них, це прикольно. Економіки, до речі, у команди Falcons не так уже і багато. Якщо ще Madden, Snappy та Magis, напевно, не відчують, то Сенпаюс якраз повинен просто зараз засейвити девайс, щоб опинитися з ним у наступному, саме за ВП. Ну і ще, можливо, щось дропнути, там, здається, Дюпрів, якого тільки 2000. Так, здається, це він. Але 6-2 рахунок поки що на користь діфенса, він хороший, хочеться втримати таку перспективну різницю. Теорії Falcons, при тому, як вони грали, якщо їх більше не здивують Ents, можуть втримати щось в районі навіть, там, не знаю, 9-3. Я би навіть в це зараз повірив. Але все може відбутися зовсім по-іншому, це кіберспорт. Це план на гру, це перестрілки, які деколи можна програвати. І я все ж таки бачу у Falcons деколи бажання пострілятися в мув і взяти невигідні для себе дуелі. Тому хто знає. Ну, Дзюпрі треба давати якийсь мінус, або можуть, до речі, зараз і втратити базу А. Дуже швидко будуть вилітати Енс, Меджеск. Що, тімейта хоче задинайти? Він якось так наводиться, просто на снапі каже, ну давай, я тебе зараз хлопну. Але насправді розуміємо, що він просто контестить додатковий можливий вихід з палаців. А в цей момент Енс повинні починати активно діяти саме в міду. Гуфі байтить на себе, там поруч є раптом ще сам Деянг, який повинен трейдити, і виходу не буде. Гранат дуже багато використовують насправді зараз Енс, аби зупинити цю агресію. Полетіли смоки, починається вихід. Снапі, треба давати мінус прямо зараз. Снапі не влучає, але йому дуже тяжко стояти поді мінус. І все, це сьомий раунд, вони за лічені секунди розбираються. Анігіляція, ніякого швидкого виходу з дивуванням, з флешками в обличчя просто не було. У нас читають опонента, хлопці, та й стрільба на рівні. Одразу зібралися після попереднього у нас Falcons і дали прикурити Енс під аплентом. Якби це не спрацює двічі, хлопці, ви нас не здивуєте. Ми готові вас перестрілювати і вже в наступний раунд ми відправляємося. Фінал першої половини, він не за горами, і Енс, ну, я не знаю... Треба вигадати якийсь ще, можливо, швидкий раунд. Ми не бачили, до речі, такого плея під Беплен. Ми бачимо, що їх не пускають на міду. Єдиний, хто тут активно грає, це Поді. Поді знову ж таки рятує свою команду, знаходить ентрі саме під Беплентом, щоб засмикати. Мана також отримує доволі багато шкоди. Меджа з якимось щутом помирає. Глей виходить, але програє перестрілку. Добре, що був Гуфі. І 2 в 4 команда Falcons все ж таки падає під швидким плеєм суперника. Ось він раунд, який я замовляв, суючи з усього. Ну, таким треба просто поставити цей раунд на рейки. Це те, про що говорили трішки раніше, що їм треба грати швидко, їм треба вибивати точки швидко. Кайлер, непоганий мінус по Мадену, і залишається тільки один Дюпрі, 14-4. Я б навіть сказав, рейд-бос команди Falcons, якого треба якимось чином зупинити. Хоча, як ми бачимо, Дюпрі не дуже кортить бажання мети у дуельки. Він просто спробує забрати з собою девайс, ну і сісти перечекати все це діло і, в принципі, почувати себе добре. Так, буде зараз очікувати, поки до нього підійдуть. Якийсь екзитфраг було б приємно. Третій поінт у команди Falcons буде. Чи глобально це зараз міняє ситуацію? Напевно, ні. Але позитивні тенденції явно є.
Знову ж таки, ми говорили ще раунд до цього, що економіка у Falcons це під питанням доволі серйозним. Зараз ми бачимо, що у них, якщо Дюпрі засейвить, будуть шанси на те, щоб закупитись. Але чи це вартує того? У нас зараз така ситуація, кінець першої половини. Погано закупишся, на 12-й нічого не залишиться. Чи варто робити, можливо, економічно, все ж? Ай, побачили, розминулись. Команда Falcon зараз буде робити вибір. Або купляти гроші, ой, купляти за гроші девайси, все ж таки, і пробувати в нуль, вийти і виграти раунд, стабілізувати якось себе. Або все ж таки, нічого не робити, залишити на 12-й. Ну що, може якось вони прийдуть зараз до думки, що треба швидко грати, подиви, полетіли флешки, хаєшки одразу намагаються забрати мід, Маден. А Маден просто збирається пікати, Маден не ігнорує такої можливості. Самдаянг, вони розійшлися в смоках, Маден треба вірватися, розуміє, що полетіли флешки, зараз буде вихід за бокси, Маден намагається перечекати, знайти можливість, Маден, це ідеальна, до речі, можливість, аби вбити йому як мінімум Самдаянга, можливо і даблкіл тут розкрутити, але ні, Глейв все-таки на префарі встигає дати трейд, і з міда треба відходити, тим паче Глейву доведеться нести бомбу. Кайлер під вікном якось поки нічого не робиться, але він може зафонити дуже багато спейсу і, наприклад, вбити того самого Дюпрі і дати можливість вийти на точку Б. Ну, Дюпрі треба ще очікувати. Залишається хвилина, вентиляція не розбита. Дюпрі на позиції, помічає девайс. І ой-ой-ой-ой-ой, як же вчасно Гуфі дає підсадку, але помимо того він ще дає їй хедшот. Очікував Дюпрі, сфокусувався вже на девайсі опонента і підкрадний хедшот стався. Окей, працює якось медикс, намагається щось зробити в ситуації, коли вже залишилося 2 в 4. Поді помер, ніби й круто, але 2 МПшки та один снапі під Беплентом зупиняти всіх. Він чує, він бачить, він стріляє, він не вбиває. І це найбільша проблема. Тімей далеко, гранат немає, намагається стріхуватися широко проти калашів. Бачимо, закінчується це доволі сумно. Четвертий поінт для команди Енс. І ось у цьому раунді їм потрібна була перемога. Так, на 12-й команда Falcons буде залишатися просто з мінімумом економіки, але з вірою в серці. З вірою у серці, каже Андрій. Ну, ця віра, напевно, зараз команді Енс допоможе. До речі, 5 раундів, те, про що ми говорили, та, на старті, що раундів 5 було б непогано виграти команді Енс. Та й взагалі на мапі Міраж це такий непоганий базис. Виграєш 5 раундів, 7-5, потім повернутися, ну, досить легко. Буквально виграєш там, пістолетку Форс, і з першим баєм ти вже виходиш в перевагу Меджеск. Є мінус по Глейву, ну його повинні тут спробувати закрити, чи ні? Та спробувати то може і спробують. Результативність. Окреме питання. Що ж, 12-й раунд. Перша половина не така прямо оптимістична. Бачимо, все ж таки може вийти у команди Falcons. Треба добувати все, що можете. Це стосується саме команди. Зараз Енс. Ну, успішність все ще під питанням. Раунд, ну не то, що буде ризиковане прям сильно, але, знаєте, пістолети і сьогодні вбивали, і будуть вбивати, тому... Може, Falcons щось зараз вигадують. У нас ще й тактична пауза перед 12-м раундом. Ого. Хлопці прям дуже серйозно хочуть поборотися. А недавно, пам'ятаєте, одна команда теж на міражі камбекала з рахунку 7-0 до 7-5. Ну, не майже 7-0 було у команди Ents. Але спроби доволі непогані зараз вони роблять. Може, теж буде 7-5. На щось вони схожі. Там є таке. І щось по обличчю Дюпрі зрозуміло, що відбувся момент, на який він трошки не розраховував. Фармгани з'являються у фальконів. Оп, Авік може влучати. І він влучає поді, але це ноги. Це були ноги. 17 хітпонтів лишається в снайпера команда Енс. Авік все ще буде працювати. Снайпер, ну так, принципово, скільки в тебе ХП лишається на наступний момент. Тому він все ще зможе бути корисним своїм тімейтам. Снайпі. Ну, відстань така, досить ризикована, що якщо будуть вриватись в розвійку. Але ні, вони полетіли, вони його не помічають, вони не перевіряють взагалі. Він дає свій мінус, Кайлер хоч і вбиває снапі, але це трейд фармгану. Просто в два мінус Санпаю згорає у вогні, Дзюпрі. Ну, залишається так, буцімто його можуть не перевірити, не чекати. Просто третього гравця зараз в бенчі. А от якщо вихід, на ракетах бувають Кайлера, мінус один. Добре, три
два прямо зараз. Я нагадаю, Поді бити, Сам Деянг. Тільки він може зараз закрити цей раунд і врятувати становище своєї команди. Але Дюпрі, боже, що він робить сьогодні? 16-5. Дюпрі, він просто не лишає шансів. І це крапка в першій половині. 8-4. Команда Falcons беруть достатню кількість собі поінтів, аби потім все це діло закривати за напад. Ну що ж, чекаємо велику музичну паузу, повертаємося до другої половини і подивимося, хто ж буде, можливо, вже одразу другим фіналістом. Ну, є Саладін Чопінг. Друзі, повертаємось до вас. Друга половина Falcons проти команди Ants. Прямо зараз мапа Mirage. Остання надія колектива Ants забезпечити собі Decider і можливий прохід у гранд-фінал цих кваліфікацій. Помирає в нас ой-ой-ой-ой-ой, а Ants то просто зникають. Тут Last Chance щось якось, можливо, буде дуже швидко знайдено. Кайлер вривається, Кайлер помирає, Глейв один, Глейв проти чотирьох. Ну що, капітанський якийсь клатч? Бо інакше шансів тут просто немає. Запальна просто кудись в тікет, я не знаю, летиш вперед, але яку позицію чекати? Тут все треба чекати, на нього вже вистрілює Меджес, і каже, до побачення, хедшот з глака. Прилетіла голова. Все, що можна характеризувати в цьому раунді, пістолетка виграється Falcons. Дуже важливий раунд взагалі і можлива серія для команди Ants, але її у них не буде.
Тепер придеться або форсити і ризикувати взагалі віддати ще більше раундів своєму супернику, або грати економічно і все одно два заберуть Falcons мінімум, знову вийшовши на комфортний рахунок для себе. І знаєте, я от побачу прям майже те ж саме, що відбувалося на Нюку. Хоча там, здається, якісь проблеми зі звуком. Ну, таке враження, що Шумода в нього, можливо, відпав. Якщо відпав, нехай підніме. Каже, та працює все, що ти мені оце розказуєш, а? Давай грай. Нам ще сьогодні гранд-фінал дивитись. Гранд-фінал. Да, десь він там буде. Ну, до речі, сьогодні гранд-фінал не тільки ESL Юнчопінга буде відбуватися слотом на 20-й сезон про ліги. У нас сьогодні і більший гранд-фінал йде паралельно. Будуть грати Netos Winsor проти Spirit на весняних фіналах Пласта. Матч повинен буде розпочинатися о 5-й годині, тому хто знає, можливо, вам придеться паралельно вибирати між гранд-фіналом Юнчопінга і гранд-фіналом весняного Бласта. Тому обов'язково заходьте та підтримуйте кожну з трансляцій. Матч навіть буде транслюватися на першому каналі, Юнчопінг фінали на другому каналі. Всіх завжди раді бачити у нас. Ви наша база, фундамент та ґрунт, наші глядачі. Дякую за те, що ви разом з нами, і ми готуємося, здається, продовжити. Та, це 100% продовжуємо. 9-4 рахунок. Пістолетку програли буквально щойно команда ENCE, і їм треба якимось чином повернутись. Притому не затягувати це повернення, а прямо тут та зараз починати все це дійство. В іншому випадку в них є шанс запулити все це діло. Пішла розкидка, закидаються хаєшки, дзюпрі. Ну, гуфі... Ой, гуфі. Вони просто полізли вперед, а трейд буде чи ні? Ну, це якесь фіаско. Якби вони дабл пік, знаєш, до останнього зіграли, можливо, там 1-1.5 кіла зробили, це можна було якось виправдати, але те, що вони по одному пішли пушити, нікого не вбивши, це просто фіаско. А я нагадаю, це форс для ENCE, який не лишає фінансів на наступний раунд від слова зовсім. Тобто це зараз потенційно 11-й для фальконів, і що робити ENCE-ам взагалі не зрозуміло. Ну, зараз поглянемо, чи буде якийсь камбек з цього, але шансів дійсно дуже мало. 11-й поєнт для Falcons повинен опинитися зовсім скоро на наших екранах. А ось Лейв та компанія, які, нагадаю, пікнули цей міраж, які багато його не грали, які, можливо, розраховували на те, що у Falcons тут теж будуть проблеми. Суючи з усього, все ж промахнулися. У них не виходить якось дивати свого опонента. За атаку ми теж не побачили, ну, прям якихось багато кайфових структурних раундів. Нас тоді так програвали. І тут втриматись після такого розриву по дистанції, зараз не вирушу пістолетку, може бути прямо взагалі ніяк. Ну, як мінімум, бомбер планує йти на Б, паралельно дюплі тримаєте за коннектор, вибухівочка ніби на апермідлі взагалі стоїть, вони підривають, вони розстрілюють команду ENCE як хочуть. Ну, ще дві людини під аплантом є, але Б вже відкрито. Б відкрито, туди кличуть бомб-керрі, виступає ним Санпаю зараз. Це 11-й, тут як не крути, 11-й вже є. І тепер 7 раундів до ряду. Треба брати ENCE, а то і 8, виходячи на 12-12, як єдиний шанс на спасіння. Ну, не знаю, я б цей шанс вже якось так і називав. Це буквально один байраунд, який насправді з кожною помилкою може закінчитись фатально для ENCE-ів. Тому, ну, факт. Їм треба якесь диво просто створити. Ну, я знаю, що один доволі перспективний снайпер, який колись грав у Наві, зараз відкритий для пропозицій, якщо Поді повернеться у академку. Ну, а також я знаю, любі друзі, що в кого є план взагалі на цю трансляцію, якщо немає у команд, то щоб отримати максимум перегляду, дивіться і спостерігайте за нашим спонсором трансляції GGBet. Тримайте лінію на ESL Shopping разом з GGBet і вболівайте на повну. А поки ви вболіваєте наповно, команда ENCE з єдиним баєм, таке враження, в другій половині зараз пробують зачепитись. Якщо не вийде, то це ГГшечка. Тому прямо зараз треба чимось здивувати, треба творити магію і просто знищувати команду Falcons. Але щось... Ой, там ще моліки, ай-яй-яй, фішечки полетіли. Ну, глива начебто не повинно випалювати, він сидить на... цеглинах. Вони навіть не перевірять.
Але добре, прострілюй глейва, глейв встигає дати два мінуси посмертно, фактично. Зараз ще і снайпер може відпрацювати. Подзі, Кайлера вбивають, сам Даянг. Подзі доведеться тікати, 31 хіпоінт в нього. На Вітю надія, але Вітя також приходить стікати, а відповідно не буде якоїсь взаємодії. Вони не зможуть завагати встановити бомба. Бомба вже стоїть, проходить смок, Сенпаюс. Він просто відправляється шукати, але він не знає про те, що сам Даянг знаходиться поруч. І можна розпікати, можна перевірити або фонитись до останнього. Але сам Даянг, він не чекав на те, що Сенпаюс ризикнув, а він це зробив. Це 3 в 1, Поді доведеться йти на сейв, це сейв снайперської гвинтівки. І, на жаль, скоріш за все, вже поразка у цій грі. Ну що ж, все, що залишається команді Falcons, це зробити один крок в напрямку до перемоги в рамках даного Best of 3. Вони виграли свій пік нюк, тепер ворожий міраж теж вже залишається, ну, майже без питань. Falcons в рамках протистояння саме команді Ants виглядають непогано. Кажу, мені дуже цікаво подивитися на них, як розвиток буде вже далі. Далі, правда, ми подивимося на них вже після Players Break. Нагадаю, що Blast, Unchopping і більшість великих турнірів зараз просто вже відправляються на паузу. Ми півтора місяці десь будемо чекати продовження великої ери Counter-Strike 2. І це останній турнір, на яких можна ще щось продемонструвати. Falcons показують непогану гру, а в Ascent ще дуже багато роботи попереду. Ой, роботи багато, кажеш, та, Андрію? Ну, так, я ж кажу, я пропоную, там кажу, снайпер я один колишній, знаю, поді на бенч, як був академка, снайпера беремо і пограємо. Угу. Та поді, ти просто, ну... В принципі, було не до кінця зрозуміло, чому вирішили саме поді взяти, але з іншого боку, Ростерлок, кого ти ще візьмеш. Все-таки не останній раунд у виконанні Енс. Бачимо, що Меджиск все-таки не дограє цей раунд. Відповідно, в Енс зараз може бути ще надія зачепити, бодай, декілька раундів. Або, можливо, і камбек якийсь оформити. Камбек! Звучить страшне слово на цій трансляції. Здається, у нас Олег вірить, що Енс з рахунку 5-12 можуть повернутися в рамках даного протистояння. Ну, таке бувало. Але поки що цьому заважає як мінімум та кількість грошей, які є у команди Falcons. Вони закупилися, все у них кайфово, не будуть допускати помог, знайдуть Енс, зіграють, як завжди, можуть то і просунути далі. Хоча особливо про якісь прям серйозні збройні раунди говорити важко, вони програли тільки один раунд від Енс. Більше нічого ми не бачили. Тут питання насправді також і до атаки Falcons, якої ми не бачили. Тому зараз і подивимось. Поки сидять собі, чатують, чекають агресію. Під беплантом ніби номінально Меденса почуває непогано. На центрі також чекають агресію, нікуди не рухаються. Підтискання з аплонта викурює Меджиск. Ну і у нього вибухівка, і вони сидять. Просто чекають на перший крок від команди Енс. SDY чекає піджиму. Не буде поки що шорта, та взагалі Falcons якось досить обережно намагаються задіяти свій мід. Джангл, тим паче, перекрили таке враження, знаєш, як готують спліт через кон, але бомба знаходиться під базою Б, і це змушує команду Енс трішки перейматись. Віктор програє дуель, Кайлер непоганий кіл по Дзюпрі, але в цей момент починається вихід прямо на базу Б, Поді непоганий мінус, снайперська гвинтівка, але треба допрацьовувати, Поді є влучання по Сенпаюсу, вбити? Ні, Меджиск залишається жити, 2 в 3, і зараз, якщо ставиться бомба, то це прям дуже крутий раунд вже для команди Falcons, бо по економіці вони трішки вирівнюються. Сенпаюс стає на 90. Найближчий гравець, напевно, який може зі спини якось задіяти, це якраз таки Гуфі, але Гуфі щось не дуже охоче лізе далі. Тому питання, чи зможе Сенпаюс якось вирулити цю ситуацію, чи доведеться просто поставити бомбу і забути. Я в секунді повірив, що бомбу поставив. Ну майже, він вже пачку на землю клав, там буквально не вистачило 5 сантиметрів, щоб до землі тачдаун зробити. Бо комбінацію він ввів, все було правильно, я прям перевірив кожну цифру, він не помилився, він молодець, набрав номер кайфово, а ось донести до землі вже не вдалося. Ну, слухай, тут гарно працював Поді, все ж потім зупинили, хоча такий гарний мінус на центрі знайшли для себе хлопці і просто полетіли. Полетіли вперед на Бплент, ну трошки стрільби не пішло, все одно. Економіка присутня, завдяки вибухівці також, МАК-10 для снайпі, решта хлопців на калашах, гранат більш ніж достатньо.
І, здається, знову не хоче під базу Б, при тому чекається сам Даяна, виходить стріляти, мінус напі, кайфовий, перший кіл тепер уже у команди Енс. Дюпрі просто зашивають по голові йому прямо зараз. І знаєш, знов починають фалькони пулити. Вони дуже сильно пулять з цими трейдами невигідними для себе, коли пруть вперед. І знов Дюпрі 24 на 9. 24 на 9. Вчора Дюпрі, коли вони грали проти монголів, теж перся нереально. Ну, нереально перся. І саме завдяки йому вони і виграли той матч. Чи вистачить сьогодні Дюпрі для того, щоб вони виграли Енс? Це вже інше запитання, але мені здається, що Енс зараз на порядок слабше, ніж ті самі монголи. Є таке, як мінімум, я думаю, по стрільбі. Поки що, правда, вихід від смоку дається так собі. Побрали в ході, розміняли на меджиска. В план пробувається 3 в 3. Буде ставитися на дефолт вибухівку. Окей, це час чи можливості. Але там є кити, там навіть є смоки. Лейв, правда, помирає після мінуса. Знову ж таки, ситуація 2 в 2. Дуже тут важливо позицію. Дюпрі йде в спину, добиває кофі. І 1-2 для Сем Даяна. Або тянеш, або пропав. Все, смоки накинули. Буде менсувати. Прекрасно розуміють, де його позиція. Меден буде чекати, буде грати на тімейта. Їм потрібно дочекатися, поки тікет перебіжить Дюпрі. При тому Мадена пушить, але Маден з хедшота ловить в польоті Сем Даяна. Та політ нашого Сокола все ж таки підрізали. Не змогли Енс все-таки зібратись з думками і перемогти у цьому матчі. На жаль, але вони вибувають. З іншого боку...